Іван Котляревський, Наталка, Полтавка. Опера малоросійська в двох дійствах. Дійствуючі ліца. Возний Тігерваковський, Гарпіна Терпеліха, вдова старуха. Наталка, дочь її, Петро, любовник Наталки. Мікола, дальній родственник Терпеліхи. Макогоненко, виборний села. Дійствие перше. Театр представляє село при ріке Ворсклі. Через сцену вулиця малоросійських хат, к ріке ведуща, і всій вулиці хата Терпеліхи. Явлення перше. Наталка виходить із хати з відрами на коромислі. Подойдя к ріке, ставить відра на берегу, підходить на край сцени в задумчивості і поє. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. О, як моє болить серце, а сльози не лються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу. Тільки тогді і полегша, як книжком поплачу. Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде. Хто щасливим був часочок, по смерть не забуде. Єсть же люди, що і моїй завидують долі. Чи щаслива та билинка, що ростеть на полі? Що на полі, що на пісках, без роси, на сонці? Тяжко жити без милого і в своїй сторонці. Де ти, милий чорнобривий? Де ти? Озовися! Як я, бідна, тут горюю, прийди, подивися. Полетіла б я до тебе, та крилля не маю, щоб побачив, як без тебе з горя висихаю. До кого я пригорнуся, і хто приголубить, коли тепер того нема, який мене любить? Петре, Петре, де ти тепер? Може, десь китаєшся в нужді і горі, і проклинаєш свою долю? Проклинаєш Наталку, що через неї утеряв пристанище? А може, плаче, забув, що я живу і на світі? Ти був бідним, любив мене, і за те потерпів і мусив мене оставити. Я тебе любила і тепер люблю. Ми тепер рівня з тобою. Я стала така бідна, як і ти. Вернися до мого серця. Нехай глянуть очі мої на тебе. І ще раз і навіки закриються. Явлення второе. Наталка і Возний. Возний. Благодінственного і мирного прибивання в сторону. Удобная оказія предстала сделати у себе предложение на самоті. Наталка, кланяясь. Здорові були, добродію, пане Возний. Возний. Добродію, добродію. Я хотів би, щоб ти звала мене, та є то як його, не вище пом'янутим ім'ярек. Наталка. Я вас зову так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум. Возний. Ні усьом, галочко, те і то як його, хлопочу я, но желаю із медових уст твоїх слышати умілітельної названі, сообразної моєму чувствію. Послушай. Пісня вторая. От юних літ не знал я любові, не ощущал возженія в крові, как вдруг предстал Наталки вид ясний, как райський крин душистий прекрасний. Утробу всю потряс, кров зволновалась, душа смішалась, настал мой час, і серце все стонет, как камінь, дух в пучину зол тонет. Безмірно, ах, люблю тя, дівицю. Как каждый волк младую ягницю, твой предвещает зрак мне жизнь дрожайшу, для чувств случайшу, к
как с медом мак. Противні мені статут і розділи, позви і копи страх надоїли, несносен мені синкліт весь бумажний. Проті він тож і чин мой приважний, утіху ти подай душі смятенной, моєй письменной, о ти мой рай. Не в состоянии поставить навід тобі сили любви моєї, когда би я імів, та є то як його, столько язиков, сколько артикулов в статуті или сколько зап'ятих в магдебурском праві, то і сих не довліло би ново схваленіє ліпоти твоєї. Ей-ей, люблю тебе до безконечності. Наталка. Бог з вами, добродію, що ви говорите? Я річі вашої в толк собі не возьму. Возний. Лукавиш, та є то як його, моя галочко, і добре все розумієш. Ну, коли так, я тобі коротенько скажу. Я тебе люблю і женитись на тобі хочу. Наталка. Гріх вам над бідною дівкою глумитись. Чи я вам рівня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не під пару. Возний. І зложенеє в отвітних річах твоїх резони суть. Те є то, як його для любові нічтожне. Уязвленнеє часторіченною любов'ю серце по всім божеським і чоловічеським законам не взирає ні на породу, ні на літа, ні на состояніє. Она є любов все, те є то, як його ровняє. Рци одно слово. Люблю вас, пане возний, і аз, вишеупом'янутий, виконаю присягу о вірном і вічном союзі з тобою. Наталка. У вас єсть пословиця. Знайся кінь з конем, а віл з волом. Шукайте собі добродію в городі, панночки. Чи там трохи єсть судівен, писарівен і гарних попівен? Любую вибирайте. Ось підіть лиш в неділю або в праздник по Полтаві, то побачите таких гарних, що й розказати не можна. Возний. Бачив я многих, і ліпообразних, і багатих, но серце моє не іміють, те й то, як його к нім поползновіння. Ти одна заложила йому позов на вічні роки, і душа моя єжечасно волає тебе і послі нішпорної даже години. Наталка. Воля ваша, добродію, а ви так з письменна говорите, що я того і не зрозумію, та й не вірю, щоб так швидко і дуже залюбитись можна. Возний. Не віриш? Так знай же, що я тебе давно уже, те і то як його, полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село. Моїх діл околічності, возникающие из неудобных обстоятельств, удерживали соділати признание пред тобою. Тепер же, читая те и то, як його благость в очах твоїх, до формального определения о моей участі открой мені, хотя в терміні партикулярно, резолюцію. Могу ли те и то, як його без острочок, волокіти, проторов і убитков получити вовічної і потомственної владіння тебе, двіжимої і недвіжимої імені для душі моєї, з правом владіти тобою спокійно, безпрекословно і по своїй волі, та й то, як його розпоряджатися. Скажи, говори, отвічай, отвідствуй, могу лі бить, та й то, як його мужем пристойним і угодним душі твоєї і тілу. Наталка співає. Видно шляхи полтавські і славну Полтаву. Пошануйте сиротину і не вводьте в славу. Небагата я і проста, но чесного роду. Не стежуся прести, шити і носити воду. Ти в жупанах і письменний,
і рівня з панами. Як же можеш ти дружитися з простими дівками? Єсть багацько городянок, вибирай любую. Ти, пан возний, тобі треба не мене сільською. По окончанні пеніє говорит: «Так, добродію, пане возний, перестаньте жартувати надо мною безпомощною сиротою. Моє все багатство єсть моє добре ім'я. Через вас люди начнуть шептати про мене, а для дівки, коли об ній люди ж зашепчуть». Музика починає іграти прелюдіум. Наталка задумується, а возний розсуждає і смішниє, показує міни на ліце. Явлення третє. Наталка і возний. І послі виборний, показавшись на сцену, пайот. Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, дядько рудий, тітка руда, брат рудий, сестра руда. І я рудий руду взяв, бо рудую сподобав. Ой, по горі, по панянці, в понеділок дуже вранці ішли наші новобранці. Поклонилися шинкарці, а шинкарка на них морг, іду, братики, на торг. Ішли ляхи на три шляхи, а татари на чотири, шведи, враги поле вкрили. Козак в лузі окликнувся, швед татарин лях здригнувся, в дугу всякий і зігнувся. По мере приближения выборного к оркестру Наталка подходит к ведрам, берет их и уходит домой. Возный: «Чи се, та й то як його, нова пісня, пане виборний?» Виборний: «Та се, добродію», кланяється, «не пісня, ані синітниця. Я співаю іноді, що в голову лізе. Вибачайте, будьте ласкаві, я не добачив вас». Возний: «Нічого, нічого, відкіль се так. Чи з гостей ідете, та й то як його?» Виборний: «Я іду із дому. Випроваджав гостя, до мене заїжджав засідатель наш, пан Щипавка. Так уже, знаєте, не без того, випили по одній, по другій, по третій, холодцем та ковбасою закусили, та вишнівки з кварту укутали, та, як то кажуть, і підкріпилися». Возний: «Не розказував вже пан Щипавка якої новини?» Виборний: «Де то не розказував. Жалувався дуже, що всьому земству урвалася тепер нитка. Та так, що не тільки засідателям, но самому комісарові уже не те, як давно було. Така, каже, халепа, що притьмом накладно служити. Бо, каже, що перше дурницею доставалося, то тепер або випросити треба, або купити». Возний: «Ох, правда, правда, даже і в повітовому суді, і во всіх присутственних містах у ниніє воспослідувало. Малішая проволочка ілі прижимочка просителю, як водилось перше, почитається за уголовне преступлення, а взяточок, сиріч винуждений подарочок, весьма очень іскусно у істця ілі отвідчика треба виконючити. Та що й говорить, тепер і при рекрутських наборах вовсе не той порядок ведеться. Трудно становиться жить на світі». Виборний: «Зате нам, простому народові, добре, коли старшина богобоязлива і справедлива, не допуска письменних п'явкам крові з нас смоктати. Та куди ви, добродію, налагодились?» Возний: «Я намірівав, те й то як його, посітити нашу вдовствуючу дяконіху. Но, побачивши тут Наталку, здихає, становився побалакать з нею». Виборний лукаво: «Наталку? А де ж?» – осматривається вона. Возний: «Може, пішла додому?» Виборний: «Золото не дівка! Наградив Бог терпелиху дочкою,
Кромі того, що красива, розумна, моторна і до всякого діла дотепна, яке у неї добре серце, як вона поважає матір свою, шанує всіх старших себе, яка трудяща, яка рукодільниця, себе і матір свою на світі держить. Возний. Нічого сказати. Та й то як його хороша, хороша. І уже в таким возрасті виборний. Та й давно б час. Так що ж, сирота, та й ще й бідна, ніхто й не квапиться. Возний. Однако ж я чув, що Наталці траплялись женихи, і восьма пристойні, наприклад, тахтауловський дячок, чоловік знаменитий басом своїм, ізучен Ярмолоє, і дуже знаєть печерсько-лаврський напів, другий волосний, та є то як його писар із восьмачок, молодець, неубогий і продовжаючий службу свою безпорочно скоро год. Третій – підканцелярист із суда по імені Скоробреха і многі другі, но Наталка виборний. Що? Отказала? Добре зробила. Тахтауловський дяк п'є горілки багато і уже спада з голосу. Волосний писар і підканцелярист Скоробреха, як кажуть, жевжики обидва і голі. Ваша ці проша як хлистики, а Наталці треба не письменного, а хазяїна доброго, щоб умів хліб робити і щоб жінку свою з матір'ю годував і зодягав. Возний. Для чого ж не письменного? Наука та є то, як його, в ліс не йде, письменство не єсть приткновення ілі поміха ко вступленню в законний брак. Я скажу за себе. Правда, я, те є то, як його, письменний, но по благості Всевишнього єсть мій чоловік, а по милості дворян – возний. І живу хоч не так, як люди, а хоч побіля людей. Копійка волочиться і про чорний день іміється. Признаюсь тобі, як приятелю, буде чим і жінку, те є то, як його, і другого, кого годувати і зодягати. Виборний. Так чом же ви не одружитеся? Уже ж, здається, пора. Хіба в ченці постригтись хочете? Чи ще, може, суджена на очі не нависла? Хіба хочете, щоб вам на весіллі сю пісню співали? Ось послухайте. Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на улицю погулять. Ой, я й сам не піду, і тебе не пущу. Хочеш мене, старенького, да покинути? Ой, не кидай мене, моя голубочко. Коплю тобі хатку і ще сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневий садок. Ой, не хочу хатки, ані сіна жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий дідура, і зогнувся, як дуга, а я, молоденька, гуляти раденька. Возний. Коли другі облизня поймають, то і ми остерігаємося. Наталка многим женихам піднесла печеного кабака, глядя на сіє, і я собі на умі. Виборний. А вам що до Наталки? Будто всі дівки на неї похожі. Не тільки світа, що в вікні. Сього дива повно на світі. Та до такого пана, як ви, у іншої аж жишка задрижить. Возний в сторону. Признаюсь йому в моєй любві к Наталці. Послухай, пане виборний, нігде та є то, як його правди діти. Я люблю Наталку всею душею, всею мислію і всім серцем моїм. Не можу без неї жити. Так її образ теє то, як його, за мною і слідить. Як ти думаєш, як совітуєш в таковому моєм припадці? Виборний. А що тут довго думати? Старостів посилати за рушниками, та й кінець.
Стара терпелиха не зсунулась іще з глузду, щоб вам отказати. Возний. Ох, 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 стара не страшна, так молода кирпугне. Я уже їй говорив, як то кажуть, на догад поряків, те й то як його. Так де? Ні приступу. Виборний. Що ж вона говорить? Чим отговорюється і що каже? Возний. Вона і злагають нерезонної те й то як його причини. Вона приводить в довод знакомство вола з волом, коня з конем. Наріцають собі сиротою, а мене паном, себе бідною, а мене багатим, себе простою те й то як його, а мене возним. І рішительний приговор учинила, що я їй, а вона мені не рівня, те й то як його. Виборний. А ви ж їй що, возний? Я їй пояснив, що любов все равняють. Виборний. А вона ж вам що, возний? Що для мене благопристойніє панночка, ніж простая селянка. Виборний. А ви ж їй що, возний? Що вона, та є то як його, одна моя госпожа. Виборний. А вона ж вам що, возний? Що вона не вірить, щоб так дуже те є то, як його можна полюбити. Виборний. А ви ж їй що? Возний. Що я її давно люблю. Виборний. А вона ж вам що? Возний. Щоб я одв'язався од неї. Виборний. А ви ж їй що? Возний з жаром. Що? Нічого. Тебе чорт приніс те є то, як його. Наталка утекла, а я з тобою остався. Виборний. Ой, ви, письменні, вгору деретеся, а під носом нічого не бачите. Наталка обманювала вас, коли говорила, що ви їй не рівні. У неї не те на серці. Возний. Не те? А що ж би таке є? Виборний. Уже не що, другого любить. Ви, може, чували, що як вони ще жили в Полтаві і покійний Терпило жив був, то прийняв було до себе якогось сироту Петра, загодованця. Хлопець виріс славний, гарний, добрий, проворний і роботящий. Він од Наталки старший був годів 3 або 4. З нею вигодувався і зріс вкупі. Терпило і Терпелиха любили годованця свого як рідного сина. Та було й за що. Наталка любилась з Петром як брат з сестрою, но Терпило, понадіявшись на своє багатство, зачав знакомитись не з рівнею. Зачав, бач, заводити бенкети з повидчиками, з канцеляристами, купцями і цехмистрами. Пив, гуляв і шахрував гроші. Покинув свій промисел і мало-помалу розточив своє добро. Розпився, зачав гримати за Наталку на доброго Петра і вигнав його із свого дому. Послі, як не стало і посліднього сього робітника, Терпило зовсім ізвівся, в бідності умер і без куска хліба оставив жінку і дочку. Возний. Яким же побитом? Та є то як його Терпелиха з дочкою опинилися в нашому селі. Виборний. У Терпила в городі на Мазурівці був двір, гарний, зрубленою хатою, коморою, льохом і садком. Терпелиха по смерті свого старого все те продала, перейшла в наше село, купила собі хатку і тепер живе, як ви знаєте. Возний. А вишеречений Петро, де те і то як його обрітається? Виборний. Бог же його зна. Як пішов з двора, тому в воду упав. І чутки нема. Наталка без душі його любить. Через його всім женихам одказує. Та й Терпелиха без сльоз Петра не згадує. Возний. Наталка ні благорозумна. Любить такого чоловіка, котрого те і то як його може бить і кістки погнили. Лучше синиця в жмені, як журавель в небі. Виборний. Або, як той грек мовляв, лучше живий хорунжий, як мертвий сотник.
А я все-таки думаю, коли б чоловік добрий найшовся, то б Наталка вийшла замуж, бо убожество їх таке велике, що не вмоготу становиться. Возний. Сердечний приятелю, візьмися у Наталки матері хождєння і міти по моєму сердечному ділу. Єжелі виграєш, те є то, як його, любов ко мені Наталки, і убідиш її доводами сильними довести її до брачного моєго ложа на законному основанні, то не пожалію, те є то, як його, нічого для тебе. Вір, без дані, без пошлини, кому хочеш, позов заложу і контроверсії сочиню, божусь в том. Єже єй-єй. Виборний німного подумав. Що ж, спрос не біда, тут зла ніякого нема. Тільки Наталка не промах. О, розумна і догадлива дівка. Возний. Осмілься, ти умієш увернутись, те й то як його, хитро, мудро, недорогим коштом. Коли що, то можна і брехнути для обману, приязні ради. Виборний. Для обману? Спасибі за все. Брехать і обманувати других? От Бога гріх, а от людей сором. Возний. О, простота, простота! Хто тепер те, то як його не брешить, і хто не обманиває? Повір мені, єжелі б здесь собралось много народу, і зненацька ангел з неба з огненою різкою злетів і воскрікнув: «Брехуни й обманщики, ховайтесь, а то я поражу вас!» «Є-єй, всі присіли би к землі, совісті раді! Блаженна лож, когда бывает в пользу ближніх, а то біда теє то як його, що часто лжем ілі раді своєї вигоди, ілі на упад других». Виборний. «Воно так, конечне, всі люди грішні, однако ж». Возний. «Що однако ж? Всі грішні, та іще і як. І один другого так обманюють, як того треба, і як не верти, а виходить кругова порука. Слухай, пойот. Всякому городу нраві права, всяка іміють свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс. Лев роздирають там волка в куски, тут же волк цапа скубе за виски. Цап в огороді капусту псує, всякий з другого бере за своє. Всякий, хто вище, то нижчого гне, дужий безсильного давить і жме. Бідний багатого певний слуга корчиться, гнеться пред ним, як дуга. Всяк, хто не маже, то дуже скрипить. Хто не лукавить, то ззаду сидить. Всякого рот дере ложка суха. Хто ж єсть на світі, щоб був без гріха?» Виборний. «Воно так, тільки великим грішникам часто і даром проходить, а маленьким грішникам такого задають бешкету, що і старикам не в пам'ятку. Добре, пане возний, я вас поважаю і зараз іду до старої терпелихи. Бог зна, до чого веде. Може, воно і добре буде, коли ваша доля щаслива». Дует. Возний, виборний. Ой, доля людская, доля єсть сліпая, часто служить злим, негідним і їм помагає. Добрі терплять нужду, по миру товчуться, і все не влад їм приходить, за що не возьмуться. До кого ж ласкавася доля лукава, такий живе, як сир в маслі, спустивши рукава. Без розума люди в світі живуть гарно, а з розумом та в недолі вік проходить марно. Ой, доля людская, чом ти неправдива, що до інших дуже гречно, а до нас спесива. По окончании пения уходят. Сцена переменяется и представляет внутренность хаты терпелихи. Явление четвертое. Терпелиха придет, Наталка шьет. Терпелиха, ты опять чогось сумуешь, Наталко?
Опять щось тобі на думку спало, Наталко. Мені з думки не йде наше безталання, Терпелиха. Що ж робить? 3 роки уже, як ми по убожеству своєму продали дворик свій на Мазурівці, покинули Полтаву і перейшли сюди жити. Покойний твій батько довів нас до сього, Наталка. І маму, так йому на роду написано, щоб жити багатим до старості, а умерти бідним. Він не винуват, Терпелих. Лучше б була я умерла, не терпіла б такої біди, а більше через твою непокорність. Наталка, через мою непокорність ви біду терпите, мамо? Терпелих, а як же? Скільки хороших людей сватались за тебе, розумних, зажиточних і чесних, а ти всім отказала. Скажи, в яку надіжду? Наталка, в надіжду на Бога. Лучше посидію дівкою, як піду замуж за таких женихів, як на мені сватались. Уже нічого сказати, хороші люди. Терпелиха, а чому й ні? Дяк тахтауловський чом не чоловік. Він і письменний, розумний, і не без копійки, а волосний писар, і підканцелярист Скоробрешенко. Чому не люди? Кого ж ти думаєш, може пана якого або губерського панича? Лучше б всього, якби вийшла за дяка, мала б вічний хліб, була б перше дячихою, а послі і попадею. Наталка. Хоча б і прототопшею, то Бог з ним. Нехай вони будуть розумні, багаті і письменніші од нашого возного. Та коли серце моє не лежить до їх, і коли мені вони осоружні, та й всі письменні, нехай вони собі тямляться. Терпелиха. Знаю, чом тобі всі нелюб'язні. Петро нав'яз тобі в зуби. Дурниця все те, що ти думаєш. 4 роки уже, як об нім ні слуху нема, ні послушання. Наталка. Так що ж, адже і він об нас нічого не чує. Та ми живемо, то і він жив, і так же пам'ятує об нас. Та боїться вернуться. Терпелиха. Ти не забула, як покійний твій батько напослідок не злюбив Петра і, умираючи, не дав свого благословіння на твоє з ним замужество? Так і мого ніколи не буде. Наталка підбігає к матері, схватує її руку і поет. Ой, мати, мати, серце не вважає, кого раз полюбить, з тим і умирає. Лучше умерти, як з немилим жити. Сохнуть з печалі, щодень сльози лити. Бідність і багатство єсть то Божа воля. З милим їх ділити єсть щаслива доля. Ой, хіба ж я, мати, не твоя дитина, коли моя мука тобі буде мила? І до мого горя ти жалю не маєш. Хто прийшовсь по серцю, забудь заставляєш. О, мамо, мамо, не погуби дочки своєї, плаче. Терпеліха з чувством. Наталко, схаменись, ти у мене одна, ти кров моя. Чи захочу я тебе погубити? У божество моє старость силують мене швидше замуж тебе віддати. Не плач, дочко, я тобі не ворог. Правда, Петро добрий парубок, та де ж він? Нехай же прийде, нехай вернеться до нас. Він не лежень, трудящий, з ним обідніти до злиднів не можна. Але що ж, хто відає, може де запропастився, а може і одружився де, може забув і тебе. Тепер так буває, що одну нібито любить, а у другій думає. Наталка, Петро не такий, серце моє за його ручається. І воно мені віщує, що він до нас вернеться. Якби він знав, що ми тепер так бідні, о, з кінця світа прилинув би до нас на помощ. Терпелиха, не дуже довіряй своєму серцю.
Сей віщун часто обманює. Придивися, як тепер робиться в світі, та й у Петрі так думай. А лучше, якби ти була мені покорна і мене послухала. Чи я тобі, дочко, недобра желаю, коли когось зятем собі вибираю? Ой, дочко, дочко, що ж мені начати? Де з люб'язного зятя достати? Петро десь блукає, може, оженився, може, за тобою недовго журився. Ой, дочко, дочко, що ж мені начати? Де ж люб'язного зятя достати? По старості моїй живу через силу, не дождавшись Петра, піду і в могилу. Ой, дочко, дочко, тебе ж без приюту, молоду дитину, на кого оставлю бідну сиротину? Ой, дочко, дочко, ти на те ведеш, щоб я не дождала бачити тебе замужем, щоб через твоє упрямство не дожила я віку, бідність, сльози і перебори твої положать мене в домовину. Плач, Наталка, не плачте, мамо, я покоряюсь вашій волі. І для вас за первого жениха вам угодного піду замуж, принесу своє горе, забуду Петра і не буду ніколи плакати. Терпелиха, Наталочко, дочко моя, ти все для мене на світі. Прошу тебе, викинь Петра з голови, і ти будеш щасливою. Але хтось мелькнув мимо вікна. Чи не йде хто до нас? Явлення п'яте. Наталка одна. Трудно, мамо, викинуть Петра із голови, а ще трудніше із серця. Но що робить? Дала слово за первого вийти замуж. Для покою матері треба все перенести. Скроплю серце своє, перестану журитись, осушу сльози свої і буду весела. Женихи, яким я одказала, в другий раз не прив'яжуться. Возному так одрізала, що мусить одчепитись. Більше, здається, нема на приміті. А там, ох, серце моє чогось щемить. Примітя приближення к двері, садіться за роботу. Явлення шестое. Наталка терпеліха і виборний. Помагай бій, Наталку. Як се маєш, як поживаєш, Наталка? От живемо і маємося, як горох при дорозі. Хто не схоче, той не вскубне. Терпелиха. На нас, бідних і безпомощних, як на те похиле дерево і кози скачуть. Виборний. Хто ж тобі винуват, стара? Якби віддала дочку замуж, то й мала хто вас охороняв би. Терпелиха. Я сього тільки і хочу, та що ж? Виборний. А що таке є? Може, женихів нема або що? А може, Наталка? Терпелиха. То бо то й горе, скільки не траплялись і хороші людці, так не хочу, та й не хочу. Виборний. Дивно мені та чудно, що Наталка так говорить. Я ніколи б від її розуму сього не ждав. Наталка. Так то вам здається, а ніхто не віда, хто як обіда. Терпелиха. От так все вона. Приговорками та одговорками і вивертається. А до того іще як придасть охання та сльоз, то я і руки опущу. Виборний. Час би, Наталко, взятись за розум. Ти уже дівка, не дитя. Кого ж ти дожидаєшся? Чи не із города ти таку примху принесла з собою? О, там панночки дуже чваняться з собою і вередують женихами. Той не гарний, той не багатий, той не меткий, другий дуже смирний, інший дуже бистрий, той кирпатий, той носатий, та чом не воєнний, та коли і воєнний, то щоб гусарин, а у такого перебору досидяться до того, що послі і на їх ніхто не гляне. Наталка.
Не рівняйте мене, пане виборний, з городянками. Я не вередую і не перебираю женихами. Ви знаєте, хто за мене сватався. Чи уже ж ви хочете спхнути мене із мосту та в воду? Виборний. Правда, замуж вийти, не дощову годину пересидіти. Але мені здається, якби чоловік надіжний трапився, то б не треба ні для себе, ні для матері йому одказувати. Ви, люди, небагаті. Терпелих, небагаті. Та така бідність, таке убожество, що я й не знаю, як далі і на світі жити. Наталка. Мамо, Бог нас не оставить, єсть і бідніші од нас, а живуть же? Терпелиха. Запевне, що живуть, але яка жизнь їх? Наталка. Хто живе чесно і годується трудами своїми, тому і кусок черствого хліба смачніший од м'якої булки неправдою нажитою. Терпелиха. Говори, говори, а на старості гірко терпіти нужду і во всім недостаток. К виборному. Хоч і не годиться своєї дочки вихваляти, та скажу вам, що вона добра у мене дитина. Вона обіщала для мого покою за першого жениха, аби й добрий вийти замуж. Виборний. Об розумі і добрім серці Наталки нічого й говорити. Всі матері, приміром, ставлять її своїм дочкам. Тільки нігде правди дівати. Трудненько тепер убогій дівці замуж вийти, без приданого. Хоч будь вона мудріша от царя Соломона, а краще от прекрасного Іосифа, то може умерти сідою панною. Терпелиха. Наталко, чуєш, що говорять? Жалій послі на себе, а не на другого кого. Наталка вздихає. Я і так терплю горе. Виборний. Та можна вашому горю і пособити. Лукаво. У мене єсть на приміті чолов'яга і поважний, і багатий, і Наталку дуже собі уподобав. Наталка в сторону. От і біда мені. Терпелиха. Жартуєте, пане виборний? Виборний. Без жартів, знаю гарного жениха для Наталки. А коли правду сказати, то я і прийшов за його поговорити з вами, пані Терпелихо. Наталка. А хто такий то жених? Виборний. Наш возний, Тетерваковський. Ви його знаєте? Чим же не чоловік? Наталка. Возний? Чи він же мені рівня? Ви глумитесь наді мною, пане виборний? Терпелиха. Я так привикла к своєму безталанню, що боюся і вірити, що була сьому правда. Виборний. З якого ж побиту мені вас обманювати? Возний Наталку полюбив і хоче на ній женитися. Що ж тут за диво? Ну скажіть ж хутенько, як ви думаєте? Терпелиха. Я душею рада такому зятеві. Виборний. А ти, Наталко? Наталка. Бога бійтесь, пане виборний, мені страшно і подумати, що такий пан, письменний, розумний і поважний, хотів на мені женитись. Скажіть мені перше, для чого люди женяться? Виборний. Для чого? Для того, а ти буцім не знаєш. Наталка. Мені здається, для того, щоб завести хазяйство і сімейство, жити люб'язно і дружно, бути вірними до смерті і помагати одне другому. А пан, котрий жениться на простій дівці, чи буде її вірно любити? Чи буде їй щирим другом до смерті? Йому в голові і буде все роїтися, що він її виручив із бідності, вивів люди, і що вона йому не рівня. Буде на неї дивитися з презирством і обходитися з неповагою. І у пана така жінка буде гірше наймички, буде крепачкою. Терпелиха. От так вона всякий раз і занесе, та й як справляйся з нею. Коли не те пішло, то я скажу, якби не годованець наш Петро, то й Наталка була б як Шовкова. Виборний.
«Петро? Де ж він? А скільки років, як він пропада?» Терпелих. «Уже роки трохи зне чотири». Виборний. «І Наталка так обезглузділа, що любить запропастившогося Петра? І Наталка, кажеш, ти добра дитина, коли бачить рідну свою при старості, в убожестві, всякий час заплаканими очима, і туж-туж умираючи від голодної смерті, не жалиться над матір'ю? А ради кого? Ради пройдисвіта, ланця, що, може, в острозі сидить, може, умер або в москалі завербувався?» В продовженні сього монолога мать і доч плачуть. Пісня 10. Виборний. «Ей, Наталко, не дрочися!» – терпелиха. «Та пожалій, рідной, мене старой бідной, схаменися!» Наталка. «Не плач, мамо, не журися!» Виборний. «Забудь Петра ланця, пройдоху поганця, покорися!» Терпелиха. «Будь же, дочко, мені не слушно!» Наталка. «Тобі покоряюсь, на все соглащаюсь, прямодушно!» Всі троє. Де згода в сімействі, де мир і тишина? Щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляють, добром їм помагають, і з ними вік живеть. Терпелих. Дочко моя, голубко моя, пригорнись до мого серця. Покорність твоя житті і здоров'я мені придають. За твою повагу і любов до мене Бог тебе не оставить, моє дитятко. Наталка. Мамо, мамо, все для тебе стерплю, все для тебе зроблю, і коли мені Бог поможе осушити твої сльози, то я найщасливіша буду на світі. Тільки. Виборний. А все-таки тільки. Вже куди не кинь, то клин. Викинь лиш дур з голови, удар лихом об землю, мовчи та диш. Терпелих. Так, дочко моя, коли тобі що і наверзеться на ум, то подумай, для кого і для чого виходиш за возного замуж. Наталка. Так я сказала уже, що все для тебе зроблю, тільки щоб не спішили з весіллям. Виборний. А нащо ж і откладувати в довгий ящик, адже ми не судді? Терпелих. Та треба ж таки прибратися к весіллю, хоч рушники і єсть готові, так і ще дечого треба. Виборний. Аби рушники були, а за прибори на весілля не турбуйтеся. Наш возний чоловік не взяв його кат, на свій кошт таке бундючне весілля уджигне, що ну, послухайте ж сюди. Сьогодні зробимо сватання, і ви подавайте рушники. А там уже умовитися собі з паном женихом і за весілля. Прощайте. Гляди ж, Наталко, не згедзайся, як старости прийдуть. Пам'ятуй, що ти обіщала матері. Прощайте, прощайте. Терпелих. Прощайте, пане виборний, спасеть вас Бог за вашу приязнь. Уходить в місті з виборним. Явлення 7. Наталка одна. Не минула мене лиха година. Возний гірше реп'яха причепився. А здається, що Макогоненко до всей біди привіться. Боже милосердний, що зо мною буде? Страшно й подумать, як з немилим чоловіком весь вік жити, як нелюба милувати, як осоружного любити. Куда мені діватись? Де помощі шукати? Кого просити? Горе мені, добрі люди, помогіте, мені пожалійте мене. А я от всього серця жалію об дівках, які в такій біді, як я тепер. Боже, коли уже твоя воля єсть, щоб я була завозним, ти вижени любов до Петра із мого серця і наверни душу мою до возного. А без цього чуда я пропаду навіки. Стає і співає.
Чого ж вода каламутна, чи не хвиля збила? Чого ж і я смутна тепер, чи не мати била? Мене ж мати та не била, самі сльози лються. Од милого людей нема, одне люба шлються. Прийди, милий, подивися, яку терплю муку. Ти хоч в серці, но от тебе беруть мою руку. Спіши, милий, спаси мене од лютої напасті. За нелюбом, коли буду, то мушу пропасти. Дійствие второе. Театр представляет прежнюю улицу. Явление первое. Микола один. Один собі живу на світі, як билинка на полі, сирота без роду, без племені, без талану і без приюту. Що робить, і сам не знаю. Був у городі, шукав міста, но скрізь опізнився. Думаю, одважусь в пекло на 3 дні, піду на Тамань, пристану до чорноморців. Хоч із мене і непоказний козак буде, та єсть же і негідніші од мене. Люблю я козаків за їх обичай. Вони, коли не п'ють, то людей б'ють, а все не гуляють. Співаю лиш пісню їх, що мене старий запорожець Торчогляд вивчив. Гомін, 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 гомін по Діброві, туман поле покриває, мати сина виганяє. Іди, сину, пріч од мене, нехай тебе орда возьме, нехай тебе орда возьме. Мене мати орда знає, в чистім полі об'їжджає, в чистім полі об'їжджає. Іди, сину, пріч од мене, нехай тебе ляхи возьмуть, нехай тебе ляхи возьмуть. Мене мати, ляхи знають, пивом медом наповають, пивом медом наповають. Іди, сину, пріч од мене, нехай тебе Турчин возьме, нехай тебе Турчин возьме. Мене мати Турчин знає, сріблом злотом наділяє. Іди, сину, пріч од мене, нехай тебе москаль возьме, нехай тебе москаль возьме. Піду, мати, москаль мене добре знає, давно уже підмовляє, давно мене підмовляє. У москаля добре жити, будем татар, турків бити, будем татар, турків бити. Так і я з чорноморцями буду тетерю їсти, горілку пити, люльку курити і черкес бити. Тільки там треба утаїти, що я письменний, у них, кажуть, із розумом не треба висуватись. Та все невелика штука, і дурним не трудно прикинутись. Явлення второе. Петро і Микола. Петро виходить на сцену і, не видя Миколи, пойот. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько. Ти обіщалась мене вік любити, ні з ким не знаться і всіх цураться, а для мене жити. Серденько моє, колись ми обоє любились вірно, чесно, примірно, і жили в покої. Ой, як я прийду, тебе не застану, згорну я рученьки, згорну я білії, та й не жив стану. Микола в сторону. Все не із нашого села, і вовся мені не знакомий. Петро в сторону. Яке се село, воно мені не в приміту. Микола підходить до Петра. Здоров, пане брате, ти, здається, не тутешній? Петро. Ні, пане брате. Микола. Відкіль же ти? Петро. Я? Сулипко. Не знаю, як би тобі сказати, відкіль хочеш. Микола. Та вже ж ти не забув хоч того міста, де родився? Петро.
О, запевне, не забув, бо і вовсе не знаю. Микола. Та що ж ти за чоловік? Петро. Як бачиш, бурлака на світі. Тиняюсь от села до села, а тепер іду в Полтаву. Микола. Може, у тебе родичі єсть в Полтаві або знайомі? Петро. Нема у мене ні родичів, ні знайомих. Які будуть знайомі або родичі у сироти? Микола. Так ти, бачу, такий, як і я, безприютний. Петро. Нема у мене ні кола, ні дрова, весь тут. Микола. О, братику, знаю я добре, як тяжко бути сиротою і не мати містечка, де б голову приклонити. Петро. Правда твоя, брате, но я, благодаріння Богу, до сього часу прожив так на світі, що ніхто нічим мене не уразить. Не знаю, чи моя одинакова доля з тобою, чи от того, що і ти чесний парубок, серце моє до тебе склоняється, як до рідного брата. Будь моїм приятелем. Явлення третє. Те же і возний виходить от терпелихи з перев'язаною рукою шелковим платком. Виборний, в білому рушнике через плечо, каковиє дають в Малоросії старостам при сватанні. Возний виходить вперед і прихажується в поперіч сцени з довольною міною. Микола і Петро стоять в стороні, поотдаль, а Виборний громко говорить в дверь терпелихи. Виборний. Та ну, бо, Борисе, іди з нами, мені до тебе діло єсть. Терпеліха в своїй хаті. Дайте йому покой, пане Виборний, нехай трохи прочумається. Виборний. Ти на дворі швидше провітриться. Терпеліха. В хаті лучше, тут ніхто не побачить і не осудить. Виборний. За всі голови. Отходить у двері. Не стидно, хоч на сватанні через край смикнув окаянної варенухи. Увідя Миколу. Здоров, Миколо, що ти тут робиш? Давно вернувся із города? Возний. Не обрітається лі в городі новинок каких курйозних? Виборний. Адже ти був на базарі, що там чути? Микола. Не чув далебі нічого. Та в городі тепер не до новин. Там так старі доми ламають та улиці застроюють новими домами, та кришки красять, та якісь пішоходи роблять, щоб в грязь добре бач ходити було пішки, що аж дивитись мило. Возний. Дивитись мило, а слухати, що міщанство і купечество говорить, чи мило, чи ні. Виборний. А що ж вони будуть говорити? Не тепер же, та й не от себе видумали таку перестройку города. Хто ж винуват безпечним людям, що не запаслися заздалегідь деревом, досками і дранню? От того і тяжко. Ви думаєте весело і старшині принуждати других виполняти те, що їм велять? Та що ж робить, нігде дітись, коли треба управлятись? Возний. Що правда, то правда. Трохи крутенько загалили. Так теж треба сказати, що всякий господар для себе ж і строїть. Микола. Інші хати такі були, що якби не веліли порозламувати, то б од вітру самі попадали і подавили б своїх хазяїнів. Коли прислухатись, хто більше гримає на цю перестройку, то одні тузи – багачі, а середнього розбору мовча строять. Да уже ж і город буде, мов мак цвіте, якби покойні шведи, що згинули під Полтавою, повставали, то б тепер не пізнали Полтави. Возний. По крайній мірі, те і то як його, чи не чути чого об обидах, спорах і грабежах? І те і то як його о жалобах і позвах? Виборний. Та що його питати? Він по городу гав, ловив та витрішки продавав. К Миколі. Чом ти, йолопе, не кланяєшся пану возному
Та не поздоровиш його, адже, бачиш, він заручився. Микола. Поздоровляю вас, добродію. А з ким же Бог привів? Возний. З найкращою зо всього села і всіх прикосновенних околиць дівицею. Виборний. Не скажемо, нехай куртить, отходя. А се що за парубок? Микола. Се мій знакомий. Іде із Коломака в Полтаву на заробіток. Возний. Хіба разві те і то, як його із Коломака через наше село дорога в город? Петро. Я нарочно прийшов сюди з ним побачитись. Виборний і Возний уходять. Явління четвертий. Петро і Микола. Петро. Се старший в вашім селі? Микола. Який чорт? Він живе тільки тут, бач, Возний так і бундючиться, що помазався паном. Юриста завзятий і хапун такий, що із рідного батька злупить. Петро, а то другий? Микола, то виборний, Макогоненко. Чоловічок і добрий був би так біда, хитрий, як лисиця, і на всі сторони мотається, де не посій, там і уродиться. І уже де й чорт не зможе, то пошли Макогоненка, зараз докаже. Петро. Так він штука, кого ж вони висватали? Микола. Я догадуюсь, тут живе одна бідна вдова з дочкою, то, мабуть, на Наталці Возний засватався, бо до неї багато женихів залицялись. Петро в сторону. На Наталці. Успокоюсь. Но Наталка не одна на світі. Миколі. Так, видно, Наталка багата, хороша і розумна. Микола. Правда, хороша і розумна, а до того і добра, тільки не багата. Вони недавно тут поселились і дуже бідно живуть. Я далекий їх родич і знаю їх бідне проживання. Петро. Де ж вони перше жили? Микола. В Полтаві. Петро з ужасом. Полтаві. Микола. Чого ж ти не своїм голосом крикнув? Петро. Микола, братику мій рідний, скажи по правді, чи давно уже Наталка з матір'ю тут живуть і як вони прозиваються? Микола. Як тут вони живуть? Говорить протяжно, як будто в мислях розчитує время. Четвертий уже год. Вони оставили Полтаву зараз по смерті Наталчиного батька. Петро скрикиває. Так він умер? Микола. Що з тобою робиться? Петро. Нічого, нічого. Скажи, будь ласкав, як вони прозиваються? Микола. Стара прозивається Терпелиха Горпина, а дочка Наталка. Петро сплескиває руками, закриває тимі ліцо, опускає голову і стоїть неподвіжно. Микола б'є себе по лбу і ділає знак, як будто щось відгадав, і говорить: «Я не знаю, хто ти, і тепер не питаюся, тільки послухай». «Вітер віє горою, любись, Петрусь, зо мною». Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний ус. Полюбила Петруся і сказати боюся. Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний ус. А за того Петруся била мене матуся. Ой, лихо не Петрусь, де ж блукає мій Петрусь, що й досі не вернусь. Ой, лихо не Петрусь, я хоч дівка молода, та вже знаю, що біда. Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний ус. А що, може, не отгадав? Обнімає Петра. Петро. Так, угадав. Я той нещасний Петро, якому Наталка припівала цю пісню, якого вона любила і обіщала до смерті не забути. А тепер, Микола, що ж тепер? І ще ми нічого не знаємо. Може, і не її засватали? Петро. Но серце моє замирає, начувається для себе великого горя. Братику Миколо,
Ти говорив мені, що ти її родич. Чи не можна тобі довідатися у сватані Наталки? Нехай буду знати свою долю. Микола, чому ж не можна? Коли хочеш, я зараз піду і все розвідаю. Та скажи мені, чи говорити Наталці, що ти тут? Петро, коли вона свободна, то скажи за мене, а коли заручена, то лучше не говори. Нехай один буду я горювати і сохнути з печалі, нащо їй споминати об тім, якого так легко забула. Микола, стережись, Петре, нарікати на Наталку. Скільки я знаю її, то вона не от того йде за возного, що тебе забула. Подождиш мене тут. Уходит к терпелихе. Явление пятое. Петро один. 4 роки уже, як розлучили мене з Наталкою. Я бідний був тогді і любив Наталку без всякої надіжди. Тепер, наживши кровавим потом копійку, спішив, щоб багатому терпилові показатись годним його дочки. Но в місто багатого батька найшов мать і дочку в бідності і без помощі. Все, здається, близило мене до щастя. Но як на те, треба ж опізнитись одним днем, щоб горювати во всю жизнь. Кого безталання нападе, тому нема ні в чим удачі. Правду в тій пісні сказано, що сусідові все удається, всі його люблять, всі до його липнуть, а другому все як одрізано. Співай. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила, а у мене ні хатинки, нема щастя, ані жінки. Зо сусідом молодиці, зо сусідом і вдовиці, і дівчата поглядають, всі сусіда полюбляють. Сусід ранше мене сіє, у сусіда зеленіє, а у мене не орано і нічого не сіяно. Всі сусіда вихваляють, всі сусіда поважають, а я марно часи трачу, один в світі тільки плачу. Во время пения Макогоненко виходит на сцену, слушает и по окончании подходит к Петру и говорит. Явление 6. Петро и Виборний. Виборний. Ти, небоже, і співака добрий, Петро. Не так, щоб дуже, от абито, Виборний. Скажи ж мені, відкіль ти йдеш, куди і що ти за чоловік? Петро. Я собі бурлака, шукаю роботи по всіх усюдах і тепер іду в Полтаву. Виборний. Де ж ти бував, що ти видав і що чував? Петро. Довго буде все розказувати. Був я і у моря, був на Дону, був на лінії, заходив і в Харків. Виборний. І в Харкові був. Лепський то десь город. Петро. Гарний город, там всього доброго єсть. Я і в театрі був. Виборний. Де? В театрі? А що це таке театр? Город чи містечко? Петро. Ні, це не город і не містечко, а в городі вистроєний великий будинок. Туди ввечері з'їжджаються пани і сходяться всякі люди, хто заплатити може. І дивляться на комедію. Виборний. На комедію? Знак удивлення. Ти ж бачив, пане, брате, цю комедію, яка вона? Петро. І не раз бачив. Все таке диво, як побачиш раз, то і вдруге схочеться. Явлення 7. Теже і возний. Возний. Що ти тут, старосто мій? Та є то як його розглагольствуєш з пришельцем? Виборний. Та тут диво добродію. Сей парняга був у театрі та бачив і комедію, і зачав було мені розказувати, яка вона. Та ви перебили. Возний. Комедія – це річ лицедійству, к Петру. Продовжай, вашець. Петро. На комедії одні виходять, поговорять, поговорять та й підуть. Другі вийдуть, теж роблять. Деколи під музику співають.
сміються, плачуть, лаються, б'ються, стріляються, колються і умирають. Виборний. Так таке то комедія? Є ще на що дивитись, коли люди убиваються до смерті, нехай їй всячину. Возний. Ані не убиваються і не умирають, те й то як його, настоящо. А тільки так удають іскусно і прикидаються мертвими. О, якби справді убивались, то б було за що гроші заплатити. Видурюють. Скажи ж, братику, яке тобі лучше всіх полюбилось, як каже пан Возний, лицемірство? Возний. Не лицемірство, а лицедійство. Виборний. Ну-ну, лицедійство. Петро. Мені полюбилась наша малоросійська комедія. Там була Маруся, був Климовський, Прудеус і Грицько. Виборний. Розкажи ж мені, що вони робили, що говорили. Петро. Співали московські пісні на наш голос. Климовський танцював з москалем. А що говорили, то трудно розібрати, бо цю штуку написав москаль по-нашому і дуже поперевертав слова. Виборний. Москаль? Нічого ж і говорити. Мабуть, вельми нашкодив і наколотив гороху з капустою. Петро. Климовський був письменний. Компонував пісні і був виборний козак. Служив в полку пана Кочубея на баталії з шведами під нашою Полтавою. Возний. В полку пана Кочубея? Но в славні полтавські времена те і то, як його Кочубей, не був полковником і полка не імів, ібо і пострадавший от ізвірга Мазепи за вірність к государю і отечеству Василій Леонтійович Кочубей був генеральним суддею, а не полковником. Виборний. Та все так не вогнів сказати. Буки, барабан, башта, шануючи Бога і вас. Возний. Великая неправда виставлена пред очі публічності. Засіє малоросійська літопись вправі припозвать сочинителя позвом котвіту. Петро. Там і іскру почитують. Возний. Іскра Шурин Кочубея був полковником полтавським і пострадав в місті з Кочубеєм. Мало не за год до полтавської баталії. То думать треба, що і полк не йому приналежав во время сраження при Полтаві. Петро. Там Прудеуса і писаря його Грицька дуже бридко виставлено, що нібито царську казну затаїли. Возний. О, це діло возможне і за все сердиться не треба. В сім'ї не без виродка, та є то як його. Хіба єсть яка земля праведними Іовами населена? Два плута в селі і селу безчестям не роблять, а не тільки цілому краєві. Виборний. От то тільки не чепурне, що москаль взявся по-нашому і про нас писати, не бачивши зроду ні краю і не знавши обичаїв і повір'я нашого. Коли не піп, Возний перебиває. Полно, довольно, годі буде балакати. Тобі яке діло до чужого хисту? Ходім лиш до будущої моєї тещі. Уходять. Явлення восьмої. Петро один. Горько мені слухати, що терпелиху зоведі другий, а не я тещою. Так Наталка не моя? Наталка, котору я любив більше всього на світі, для котрої одважував жизнь свою на всі біди, для котрої стогнав під тяжкою роботою, для котрої скитався на чужині і заробленою копійку збивав докупи, щоб розбагатіть і назвати Наталку своєю вічно. І коли сам Бог благословив мої труди, Наталка тогді достається другому. О, злая моя доле, чом ти не такая, як других? Пайот. Та йшов козак з дону, та з дону додому, та з дону додому, та сів над водою. Сівши над водою, проклинає долю,
Ой, доле ти, доле моя злая, доле моя злая, чом ти не такая? Чом ти не такая, як доля чужая? Другим даєш лишнє, мене ж обижаєш. А що мені мило, і те однімаєш. Не спасибі долі, коли козак в полі, бо коли він в полі, то гді він на волі? Ой, коли б ти, доле, вийшла ко мені в поле, то гді би згадала, кого обижала? Явління 9. Петро і Микола. Петро: а що, Миколо, яка чутка? Микола: не успів нічого і спитати. Лихий приніс возного з виборним, та тобі б треба притаїтись де-небудь. Наталка обіщала на час сюди вийти. Петро: як я удержусь не показатись, коли побачу свою милу? Микола: я кликну тебе, коли треба буде. Петро прячеться. Явлення 10. Микола і Наталка. Наталка, виходя поспішно: що ти хотів сказати мені, Миколо? Говори швидше, бо за мною зараз збігаються. Микола: нічого, я хотів спитати тебе, чи ти справді посватана за возного? Наталка печально: посватана, що ж робить, не можна більше сопротивлятися матері. Я і так скільки одвильовувалася і всякий раз убивала її своїм одказом. Микола: ну що ж, возний не взяв його враг за видний жених. Не бійсь, полюбиться, а може і полюбивсь уже. Наталка супрьоком: Миколо, Миколо, не гріх тобі тепер надо мною сміятись? Чи можна мені полюбити возного або кого другого, коли я люблю одного Петра? О, коли б ти знав його, пожалів би і мене, і його. Микола: Петра? Пайот: що за того Петруся била мене матуся? Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний ус. Наталка заплакав: що ти мені згадав? Ти роздираєш моє серце. О, я бідна. Помолчав, указує на ріку: бачиш Ворску? Або там, або ні за ким. Микола показує сторону, куди спрятався Петро: бачиш ту сторону? Отже, і в Ворсклі не будеш, і журитись перестанеш. Наталка: ти, мені здається, побувавши довго в городі, ошалів і зовсім не тим став, що був. Микола: коли хочеш, то я так зроблю, що і ти не та будеш, що тепер. Наталка: ти чорт знаєш, що верзеш, піду лучше додому. Микола удержує: пожди, одно слово вислухай, та й одв'яжись од мене. Наталка: говориш, що таке є? Микола: хочеш бачити Петра? Наталка: що ти, перехрестись, де б то він взявся? Микола: він тут, та боїться показатись тобі, бо тому що ти посватана за возного. Наталка: чого ж йому боятись? Нам не гріх побачитись, я іще не вінчена. Та ти обманюєш. Микола: не обманюю, приглядайсь. Петре, явись. Наталка при появленні Петра скрикиває: Петро! Петро вскрикиває: Наталка! Оба стремляться друг к другу, обнімаються. Німає сцена. Микола пайот: поблукавши мій Петрусь, до мене опять вернувся. Ой, лихо не Петрусь, лице біле, чорний ус. Петро: Наталко, в який час тебе я встрічаю? І для того тільки побачили, щоб навіки розлучитись. Наталка: о, Петре, скільки сльоз вилила я за тебе! Я знаю тебе і за тим не питаюся, чи іще ти любиш мене, а за себе божусь. Микола перебиває: об любові поговорити другим разом, ліпшим часом, а тепер поговорити, як з возним розв'язатися. Наталка:
Недовго з ним розв'язатися не хочу, не піду, та й кінці в воду. Петро, чи добре так буде? Твоя мати? Наталка перебиває. Мати моя хотіла, щоб я за возного вийшла замуж за тим, що тебе не було. А коли ти прийшов, то возний мусить відступитися. Петро, возний пан, чиновний і багатий, а я не маю нічого. Вам з матір'ю треба підпора і защити. А я через тебе ворогів вам прибавлю, а не помощь подам. Наталка, Петре, не так ти думав, як отходив. Петро, я одинаковий, як тоді був, так і тепер. І скажу тобі, що і мати твоя не согласиться проміняти багатого зятя на бідного. Микола, трохи Петро неправду говорить. Наталка, от гадую своє нещастя. Петро більше не любить мене, і йому нужди мало, хоч би я і пропала. От яка тепер правда на світі. Наталка, підеш, Петре, до тієї, яку тепер любиш. Перед нею мене бідну за любов осудиш. Петро, я другої не полюбив і любить не буду. Тебе ж, моє серденятко, посмерть не забуду. Оба в місті поють. Наталка, коли б любив по-прежньому, то б не мав цуратися, не попустив свою милу другому достаться. Петро, люблю тебе по-прежньому, не думав цуратися, не попущу мою милу другому достаться. Наталка, я жизнь свою ненавиджу, серцем не зволодію, коли Петро мій не буде, то смерть заподію. Петро, коли вірно Петра любиш, так живи для його, молись Богу, моя мила, не страшись нікого. Оба, Бог поможе серцям вірним пережити муки, душі наші з'єдинились, з'єдинить і руки. Микола, так, Наталко, молись Богу і надійся від його всього доброго. Бог так зробить, що ви обоє не щуєтесь, як і щастя на вашій стороні буде. Наталка, я давно уже поклялась і тепер клянусь, що кромі Петра ні за ким не буду. У мене рідна мати не мачуха, не схоче своєї дитини погубити. Петро, дай Боже, щоб її природна доброта взяла верх над приманою багатого зятя. Наталка, Петре, любиш ти мене? Петро, ти все-таки не довіряєш? Люблю тебе більше, як самого себе. Наталка, дай же мені свою руку. Взявши руку, будь же бодрим і мені вірним, а я навік твоя. Микола, ай, Наталка, ай, Полтавка, от дівка, що й на краю пропасті не тільки не здригнулась, но і другого піддержує. К Наталки, за все заспіваю тобі пісню про ворскло, щоб ти не важилась його прославляти собою, воно і без тебе славне. Ворскло річка невеличка, тече здавна, дуже славна, не водою, а війною, де швед поліг головою. Ворскло зріло, славне діло, як цар білий, мудрий, смілий, побив шведську вражу силу і насипав їм могилу. Козаченьки з москалями потішились над врагами, добре бившись за Полтаву, всій Росії вічну славу. Петро, отже йдуть. Микола, кріпись, Петре, і ти, Наталко, наступає хмара і буде великий грім. Явлення 11. Тєже, возний, виборний і терпеліха, виборний. Що ви тут так довго роздабарюєте? Возний. О чом ви? Та й то як його бесідуєте? Терпеліха увідя Петра. Ох, мені лихо, Наталка. Чого ви лякаєтесь, мамо? Се Петро. Терпелих. Свят, свят, свят. Відкіль він взявся? Се Мара. Петро. Ні, се не Мара, а се я, Петро, і тілом, і душею. Возний к виборному. Що се за Петро?
Виборний. Це, мабуть, той, що я вам говорив, Наталчин любезний. Пройди світ, ланець. Возник Петру. Так ти вашець Петро? Чи не можна б теє то як його убиратись своєю дорогою, бо ти, кажеться, бачиться, відіться, здається, між нами лишній? Наталка. Почому ж він лишній? Терпелиха. І відомо лишній, коли не в час прийшов хати холодити. Петро. Я вам ні в чим не помішаю. Кінчайте з Богом те, що начали. Наталка. Не так-то легко можна окончити те, що вони начали. Возний. А по какой би то такої резонної причині? Наталка. А по такій причині, коли Петро мій вернувся, то я не ваша добродію. Возний. Однако ж, ваші ці проше, ви рушники подавали? Сиріч теє то як його, ти одружилась зо мною? Наталка. Далеко іще до того, щоб я з вами одружилася. Рушники нічого не значать. Возний к терпеліхі. Не прогнівайся, стара. Дочка твоя теє то як його нарушає узаконнений порядок. А паніже рушники і шовкова хустка – суть доказательства добровольного і непринужденного її согласия бить моєю сожительницею, то в таковом припадке станете пред суд, заплатите пеню і посидите на вежі волосного правління та і в колоду. Терпелиха со страхом, баточки мої, умилосердітесь, я не відступаю від свого слова. Що хочете, робіте з Петром, а Наталку про мене зв'яжіте і до вінця ведіте. Наталка. Не докажуть вони сього. Петро нічого не винуват, а я сама не хочу за пана Возного. До сього силою ніхто мене не принудить. І коли на те іде, так знайте, що я вічно одрікаюсь від Петра і за Возним ніколи не буду. Микола. Що то тепер скажуть? Виборний. От вам і Полтавка. Люблю за обичай. Терпелиха. Вислухайте мене, мої рідні. Дочка моя до сього часу не була такою упрямою і смілою. А як прийшов сей, указує на Петра, шибеник, пройди світ, то і Наталка обезуміла і зробилась такою, як бачите. Коли ви не випровадите від сіль цього голодранця, то я не ручаю, щоб вона і мене послухала. Возний і виборний в місті. Вон, розбишако, із нашого села зараз. І щоб твій і дух не пах, а коли волею не підеш, то туди запровторимо, де козам роги правлять. Терпелиха. Слизни, Маро. Петро. Утихомиртесь на час і вислухайте мене, що ми любили з Наталкою, про те і Богу, і людям, і звісно. Но щоб я Наталку одговорював і ти замуж за пана Возного, научав дочку не слухати матері і поселяв несогласії в сім'ї, нехай мене Бог накаже. Наталко, покорися своїй долі, послухай матері, полюби пана Возного і забудь мене навіки. Отворачивається і утирає сльози. Терпеліха в сторону. Добрий Петро, серце моє проти волі за його вступається. Наталка плаче, Возний розсуждає. Виборний. Що не говори, а мені жаль його. Микола. На чим то все те окошиться? Возний Петру. Ти вашець теє то як його, куди тепер помандруєш? Петро. Я йшов в Полтаву, но тепер піду так, щоб ніколи сюди не вертатись. І ще пару слов скажу Наталці. Наталко, я через тебе оставив Полтаву і для тебе в дальніх сторонах трудився 4 роки. Ми з тобою виросли і згодувались вкупі у твоєї матері. Ніхто не воспретить мені почитати тебе своєю сестрою. Що я нажив,
все твоє на возьми. Винімає із-за пазухи завернутої в лубки деньги. Щоб пан возний ніколи не поприкнув тебе, що взяв бідну і на тебе і здержався. Прощай, шануй матір нашу, люби свого судженого, а за мене отправ панахиду. Наталка. Петре, нещастя моє не таке, щоб грішми можна від його відкупитися. Воно тут, показує на серце. Не треба мені грошей твоїх, вони мені не поможуть. Но бідою нашою не потішаться вороги наші, і моїй житті кінець недалеко. Склоняється на плечо Петру. Терпелиха підбігає та обнімає Петра. Петре! Наталка обнімає Петра, говорить матері. Мамо, кого ми теряємо? Микола Виборному. А тобі як він здається? Виборний. Такого чоловіка, як Петро, я зроду не бачив. Возний. Вишед вперед на сцену. Розмишляв я придовольно і нашов, що великодушний поступок всякі страсті в нас пересиливає. Я возний і признаюсь, что от рождения моего расположен к добрым делам, но за недосужденностью по должности и за другими клопотами доселе ни одного не сделал. Поступок Петра толико усердный и без примусу ухищрения подвигает меня на ниже следующее, к терпелихе. Ветхая деньми. Благословивши лі на благоє діло. Терпелиха, воля ваша, добродію, що не зробите, все буде хороше. Ви у нас пан письменний, возний. Добрий Петре і бойкає Наталко, приступіте до мене. Берет їх за руки, подводит к матері і говорит. Благослови дітей своїх щастям і здоров'ям. Я отказуюсь од Наталки і уступаю Петру в вічної і потомственної владіння з тим, щоб зробив її благополучною к зрителям. Поеліко же я возний, то по привілегії статутом мені наданої заповідаю всім. Где два б'ються, третій не мішайсь і твердо пам'ятувати, що насильно милим не будеш. Петро и Наталка, когда возный говорит к зрителям, обнимают мать, а по окончании говорят. Мати наша рідная, благослови нас. Терпелиха, Бог з'єднает вас с чудом, нехай вас и благословить своєю благостью. Микола, от такі-то наші полтавці. Коли діло піде, щоб добро зробити, то один перед другим хватаються. Виборний. Наталка по всьому полтавка, Петро полтавець, та й возний, здається, не з другої губернії. Петро. Наталко, тепер ми ніколи не розлучимось. Бог нам поміг перенести біди і напасті. Він поможе нам вірною любов'ю і порядочною життям, будь приміром для других, і заслужить прозвище добрих полтавців. Заспівай же, коли не забула, свою пісню, що я найбільше люблю. Наталка. Коли кого любиш, того нічого не забудеш. Ой, я дівчина полтавка, а зовуть мене Наталка. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем неспесива. Коло мене хлопці в'ються, і за мене часто б'ються. Но я люблю Петра дуже, а до других мені байдуже. Мої подруги пустують, і зо всякими жартують. А я без Петра скучаю, і веселості не знаю. Я з Петром моїм щаслива, і весела, і жартлива. Я Петра люблю душею, він один владіє нею.
Хор. Начинаймо веселиться, час нам сльози осушити, доки лиха нам страшиться, не до смерті ж в горі жити. Нехай злії одні плачуть, бо недобре замишляють, а полтавці добрі скачуть, не на зло другим гуляють. Коли хочеш будь щасливим, то на Бога полагайся, перенось все терпеливо і на бідних оглядайся.